Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Маємо нині ефір наживо і будемо інформувати вас про оперативну інформацію. Хто не стежив за вчорашніми вечірніми новинами, ми от вранці вам обов'язково повідомляємо про те, що 27 країн-членів Європейського Союзу таки погодили одноголосно і надали статус Україні на членство в Європейському Союзі. Насправді, це не означає, що ми вже є членами Європейського Союзу, просто маємо цей статус. Ну, але зрештою, будемо мати чимало преференцій. Про це не тільки. В нашому ефірі наживо запитаємо в експерта. Це Андрій Бояр, він професор, завідувач кафедри міжнародних економічних відносин та управління проектами Волинського національного університету імені Лесі Українки. Мої вітання вам, пане Андрію. Доброго дня, пані. Ви знаєте, от, простими словами для всіх наших громадян говорив Зеленський, що це історичний тиждень, ми чекали 23-24-го. Нас можна привітати, усіх українців, незважаючи на війну? Звісно, звісно. Я вітаю всіх нас. Це безперечно величезний крок, прогрес вперед в розвитку України. Це таке віконечко в світле майбутнє, я б сказав, тому що Європейський Союз – це ті стандарти життя, яких ми всі давно прагнемо, хочемо. І зараз ми отримали безпосередній сигнал, що ми можемо стати членом майбутньому. І президент Зеленський теж в останньому своїх виступів назвав це перемогою. Ось, вже маємо таку першу перемогу. Я не дарма сказала, що ми ще не є членами Європейського Союзу, але маємо цей статус кандидата. Простими словами, що це означає, ось цей статус? Це є певний такий випробовувальний термін, нібито, знаєте, підготовка до школи, підготовка до екзамену. Ось як би це насправді, ось так от з вашої точки зору, виглядало для України? Ну, це перший етап для вступу до Європейського Союзу, в принципі. Тому що сам Європейський Союз досить бюрократизований суттєво, тобто процедури. Йому вже 70 років, 70-річний дідок, можна сказати, Європейський Союз, тому у них всі процедури досить відпрацьовані, скрупульозно і бюрократизовані. Це в часі досить тривалий період, але надання статусу кандидата, воно особливо очікуване, довго очікуване для України, бо ми давно хотіли почути з вуст Європейського Союзу, що ми можемо вступити, що він готовий нас прийняти в майбутньому, і цей статус – це однозначне так, тому що до цього були різні формулювання, що ми члени європейської родини і так далі, але конкретних обіцянок, скажімо так, чи демонстрації наміру нас прийняти в майбутньому не було. Зараз це перший етап на вступу. Далі ще, звісно, що переговорний процес, і він може бути досить тривалим, підписання угоди про вступ, ратифікація цієї угоди, і тоді вже тільки реальний вступ. Як ви думаєте, якби не війна, чи ми отримали би так пришвидшено цей статус кандидата на членство в ЄС? Чи в інших країн це було значно довше? Думаю, що, і не думаю, а знаю точно, що це безпрецедентно швидко Україні дали цей статус від моменту подання заявки, що ми зробили через кілька днів там після початку російської агресії в Україні. Пройшло кілька місяців, близько 3 місяців, і ми отримали цей статус. Це безпрецедентно швидко. Я дуже надію, що і вступ, набуття повноправного членства буде теж для України безпрецедентно швидким. Але ось одразу про швидкість. Ви знаєте, насправді, я коли почала собі плюсувати, різні експерти говорять різні цифри. До речі, ось найшвидше, хто отримав від члена, отак як ми зараз маємо, від статусу кандидата до членства. Які це країни, так, ви впевнено знаєте? Це Австрія, Швеція найшвидше отримали. Ну, високорозвинуті країни. 3 роки, так? Вони вже там були, фактично. Так, навіть трошки менше, напевно. Це високорозвинуті країни, питань до яких щодо готовності інституційної демократизації суспільства, ринку економіки і так далі не було фактично. А звісно, що це теж безпрецедентно швидкий був вступ. Думаю, що сподіватися на 2-3 роки в Україні марно. У нас займе це трішки довше. Треба брати за приклад країни, напевно, Центральної Європи, які вступали в 2004 році. Це оптимально, думаю, для України 7 років період. Якщо ми вступимо, це буде це оптимістично. Один із експертів Європейського Союзу саме безпосередньо вчора заявив, що я думаю, що це двозначне число, перша цифра, із яких одиничка. І вже кожен почав собі думати, це 10 років і не менше. Ось приблизно так, кому зараз із дітей 8 років, вони до свого 18-ліття зможуть вже бути в Європейському Союзі. Все ж таки, оцей статус кандидата. Я таки, ось до наших преференцій. Чи ми будемо мати доступ до фінансування якихось фінансових інструментів, як це мають країни Європейського Союзу, всі 27 членів. Що тут?
Однозначно, це розширює наші можливості в плані фінансової участі в програмах Європейського Союзу. Це не дає повноправного доступу до всіх програм, які мають держави-члени, звісно, це до 20% можливих ресурсів доступ. Але це значно більше, ніж те, що ми мали. Наприклад, ми матимемо можливість користуватися бенефітами від участі в програми. Що це таке одразу бенефіти? Це якісь учасники, так? Чи партнери? Просто отримувати користь від участі, тобто подавати заявки і отримувати допомогу у вигляді технічної допомоги чи грантової допомоги в рамках інструменту передступної підтримки. В Європейському Союзі є такі Pre-Accession Aid інструмент, програма спеціально розрахована на підтримку країн, які мають статус кандидата. Отримавши цей статус, ми автоматично отримуємо можливість до цього. А це потужні ресурси. І вони закладаються враховуючи в бюджет Європейського Союзу, враховуючи, які країни мають статус кандидата і скільки. Тобто, відповідно, ресурси на цю програму будуть розширені найближчим часом, і Україна, з розрахунку на те, що Україна може на них претендувати. На які галузі, одразу запитаю, ми можемо спрямувати ці фінансові інструменти? Це дуже широкий спектр галузей, але найперше, це ті галузі, які потребують прискореного реформування. От ми з вами згадали, що близько 70% Україна виконує угоду про асоціацію. На сьогоднішній день базовий акт двосторонніх відносин Україна-Європейський Союз. І для оці решта 30%, щоб виконати, це пріоритет номер один, я думаю, буде оцієї передступної підтримки. І це ті слабкі, скажімо так, місця, які Європейський Союз хотів би в Україні підтягнути до того, як Україна, як постане питання на порядку денному про вступ, набуття повноправного членства. Це рівень економічного розвитку регіонів у нас на фоні Європейського Союзу досить низький. І це ВВП на душу населення? Так, передусім ВВП на душу населення, тому що Європейський Союз по сучасній структурі своїх бюджетних видатків близько 70% спрямовує в бідні регіони і в аграрні, на підтримку аграрного сектору. Тому реформувати ці дві сфери, складові, політичні, це теж один з перших пріоритетів для Європейського Союзу. Ще один, згадаю таку програму, до якої Україна отримує доступ з набуттям статусу кандидата, це Фонд солідарності. В Європейському Союзі вже близько 20 років є такий інструмент, яким підтримуються держави, які страждають від природних, техногенних чи інших якихось лих і зазнають від цього значних збитків. Тобто якісь екологічні теж. Екологічні і не обов'язково, військово-політичні теж може бути. Тобто, знищення, руйнація, яка нині відбувається в Україні. Маючи статус кандидата, ми отримуємо доступ, і це дуже важливо. Тобто там теж є фінанси на відновлення, я так розумію, правильно? Це можна скористатися. Так. А от ви знаєте, от ми говоримо про фінансові ресурси, а ось такий, знаєте, момент, ми свого часу дуже просили всіх закрити європейців небо, і, зокрема, країн НАТО. Ми маємо от такий певний захист від Європи в період війни, от Україна в цей період, такий, знаєте, захист в плані от від Росії. Тобто для нас цей статус кандидата буде якимось, знаєте, таким навіть впливом на самого Путіна. Як ви думаєте? Ось тут так геополітично. Ну, це дійсно геополітичне, передусім, питання якогось захисту реального, що Європейський Союз вже готовий буде вести, скажімо, війська там свої чи окремих держав-членів. Фронт, такий захист Європи, знаєте? Так, цього, звісно, не буде. Так, це йдеться про те, що Європейський Союз дав чіткий сигнал агресору, що він бачить Україну в складі Європейського Союзу, Україна – це Європа, і готовий, що Україна не є сферою геополітичного впливу Росії, а Європейський Союз визнає як частину єдиної Європи. Ви знаєте, я так думаю собі, що недарма пан Зеленський, президент наш, говорив, що цей тиждень буде вкрай складним і в плані тому, що будуть наступати рашисти. І це дійсно так. Сьогодні навіть знаємо, що наші бійці відійшли від Северодонецька. На жаль, маємо деякі втрати в тій ситуації, яка є на Сході. Але дивіться, мені здається, що їх дуже сильно це злить. От погодьтеся, Путін дуже хотів, і за періоду Януковича ми пригадуємо, скільки було втрачено в напрямку вступу до ЄС, правильно? Вони дуже, напевно, злі в цій ситуації, так, як ви думаєте? Звичайно. Історично, дуже... так, Україна скільки часу до цього йшла? Так, я думаю, що це рішення, воно додасть, принаймні, в перші якісь там дні чи тижні війни, збільшить агресію з боку Російської Федерації, на жаль.
Ви знаєте, до речі, ми маємо за плюс-мінус короткий час. Що сказали, що нам треба буде зробити? Це те, що сте з вчорашнього саміту. Це призначити нового керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Також ще одне – проштовхнути антиолігархічне законодавство. Ну і законодавство проти відмивання грошей. Це якісь такі певні вимоги, які ми маємо от зараз втілити. Чому це настільки вкрай важливо? Я так розумію собі, що ми за півроку, той термін, який нам дають, ми його не зможемо виконати. Ну, це якраз ці сфери, які ви назвали, боротьба з відмиванням грошей, боротьба з корупцією, це важко робити в умовах війни. Це що найважче робити в умовах військової, бо це вимагає прозорості, широкого обговорення, дискусії і так далі. А в умовах військового стану це складно робити. Ну, так, Європейський Союз буде, Європейська комісія, зокрема, коли отримує мандат від Ради Європейського Союзу на переговори щодо членства, вона буде послідовно моніторити ситуацію, ставити нові цілі завдання покроково за ось цими 35 пунктами з вимог, які у них відпрацьовані для держав, які мають статус кандидата. І швидкість якраз вступу України в Європейський Союз буде залежати від того, наскільки по графіку і вчасно ми будемо виконувати ці вимоги. Від нас самих, тобто. Ви знаєте, ну насправді ми вже дуже багато зробили. Навіть остання конвенція проти насильства, яку проголосували в парламенті. Ринок землі, правильно? Розподіл газу, хто пригадує, це теж одна із вимог. Ну і в нас була антикорупційна прокуратура теж свого часу. Ось, ну, ми готуємося дуже давно, правильно ж? Оці всі напрямки, що я говорю, це ж фактично вимоги ЄС і ринок землі в тому числі. Правильно? Так, абсолютно правильно, пані Ірино. Ми з 90-х років Україна декларує курс початку незалежності, фактично вступ до Європейського Союзу, і над цим працюємо, так. Але от темпи роботи залишають бажати краще, як то кажуть. Але угода про асоціацію, вона теж поставила низку вимог, і не тільки в сфері там економіки, а це дуже широка комплексна угода. Відповідно, були складені плани виконання, які не повністю, на жаль, виконуються, і ми на сьогоднішній день більш ніж 67% мали виконати угоду про асоціацію, виконуємо трішки менше, але це все одно суттєвий прогрес. І Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії, от на днях заявила, що 70% це хороший поступ, Україна працює, рухається в правильному напрямку. Ось дивіться, що такого найголовнішого, щоб наші українці були готові, ми маємо зробити для того, щоб бути в Європейському Союзі. Найголовніше, це все ж таки ВВП, от навіть от говорять про Чорногорію, один із тих прикладів, які країна менша, до речі, ніж населення у Львові, так, але досі не може бути членом, тому що там є перипетії з Болгарією. Ну, про це трішки далі, але все ж таки ВВП, тобто економічно маємо бути сильними, чи все ж таки долати корупцію, яка в нас, не погодьтеся, є? Я думаю, сфера боротьби з корупцією найбільш проблемна сфера, де у нас прогалина, так. Ще ВВП в зв'язку на війну якось так трішки згладять так, ситуацію. ВВП теж дуже важливо, звісно, але Європа розуміє, що яке може бути зростання ВВП в умовах війни, країни, на території якої така активна агресія ведеться. Все ж таки корупційні оці схеми, думаю, які є, так, вони мають зникнути. Чи було, до речі, одразу за період от, країни, в яких є ось така ситуація, як в нас, триває війна, хтось за всю історію, от ви сказали, 70 років Європейському Союзу, набивав статусу кандидата з війною? Ну, після війни на Балканах, ми знаємо, були військові дії, так, суттєві гарячі точки, так, і країни такі, як Хорватія, Словенія, вступили, набули членства, пройшовши відповідні випробування, так, але ну, в умовах, коли військові дії ведуться, жодна з країн, звісно, не набувала, і більше того, Європейський Союз сам по собі створювався з ідеєю забезпечення миру, принаймні в самому Європейському Союзі, тобто він дуже дбає про збереження миру, і йому все це 70 років всі ці вдавалося цього досягнути, Європейський Союз дбає і робить усе можливе, щоб жодних таких протистоянь, які можуть військову агресію перерости, не виникало ні між самими державами-членами, ні з найближчими сусідами. Країни, в яких є невизнані території, в Європейському Союзі є, ми знаємо, це невеличка країна Кіпр, частина якої
не визнана світовою спільнотою, так і не підконтрольна уряду Кіпру, але Кіпр є членом Європейського Союзу 2004 року, тому такий прецедент, що таке може бути, вже є в Європейському Союзі. Взагалі, ось багато хто говорить про те, що є, от, наприклад, країна, яка 23 роки рухається до ЄС, це Туреччина. Багато хто говорить про те, що вона просто не робить кроків вперед для того, щоб ось зробити всі ті вимоги по 33-35 розділах, в яких ще дуже багато кластерів, умовно підрозділів, виконання умов для того, щоб стати членом ЄС. Що, чому Туреччина так? Чи там є якась політична складова? Там є, ну це знову ж таки складне питання, комплекс тут чинників, політична складова присутня, ну, формально, скажімо так, Європейський Союз проводить, продовжує переговори, але у вигляді таких консультацій, тобто вони втратили оберти через те, що Туреччина не виконує вимог міжнародних угод по захисту прав людини. А це теж важливо, бачимо, от ще один так, з моментів. Так. І другий момент, що Туреччина дуже велика країна. Європейському Союзу набагато легше дозволити собі прийняти невелику країну за населенням, за розміром економіки, ніж таку, того гіганта, як Туреччина. Туреччина за розміром населення, ну, дотягує до лідерів Європейського Союзу, до Німеччини, так, тому отримавши повноправне членство, вона отримує відповідно велику вагу голосування в Європейському парламенті, в Раді ЄС, де голосування прив'язане до кількості населення. І Україна, до речі, в тому також. Я якраз так, знаєте, от порівнюю просто територіально, ну ми далеко не маленька країна, і погодьтеся, як ми говоримо там про Хорватію, про Болгарію, так, якісь от навіть прийняли Молдову, це ж ну просто малесенька країна. Так. Молдова разом з нами, до речі, не була членства кандидата. Десь так, знаєте, вони разом з нами подали заявку, чи в них просто свій досвід такий був вигідний, що вони приєдналися? Ну, знаєте, дипломати між собою комунікують, знаючи, що Україна має намір спочатку російської агресії подати заявку, вони швиденько активізували цей процес, і Україна, і Молдова, і Грузія теж подали заявку одночасно з Україною. Грузія, яка ситуація? Грузію немає статусу кандидата, у них не так все гарно з виконанням угоди про асоціацію, яку вони теж мають з Європейським Союзом. Позитивні є заяви, що Грузія може очікувати і надіятись на те ж саме, що отримали Молдова і Україна вчора. Але поки що цього рішення немає. Ось дивіться, ви знаєте, ми всі побоювалися Орбана і Угорщини, і знаємо, наскільки ця країна є проросійською, тут далеко ходити не треба, і з ембарго на нафту, там ж свої теж відносини з Росією досить такі тісні. Вони нас все-таки підтримали. От, якби хоч один не підтримав, от умовно Угорщина, вмовили їх? От як ви думаєте? Просто вже всі 26 були готові, і якось вони спільно? Ну, ви знаєте, вони ж дуже побоювані. Так, не так просто, ну, навіть політикам такого високого рівня, скажімо, йти проти течії, як то кажуть. Якщо є потужна підтримка і не тільки в Європейському Союзі, а в усьому світі України, так, то навіть такі, ну, відносно невеликі в Європейському Союзі державі, Угорщині, так, піти проти це не просто. Тобто це певним чином зіпсувати свої відносини і так далі. Я думаю, і попередньо до вчорашнього голосування переговори велися із паном Орбаном, керівниками інституцій Європейського Союзу і лідерами держав найбільших Європейського Союзу. Вчорашнє рішення було очікуваним, тому що були вже декларації, резолюції Європейського парламенту про підтримку вступу, надання статусу кандидата України. Було рішення Європейської комісії, рекомендації надати цей статус Україні. Вони десь 18-го засідали раніше, так? Так, незадовго до 23-го. Червня. Тому відносно очевидно, дуже рідко таке буває, що Європейська Рада голосує не так, як обґрунтовано пояснює позицію своєї Європейської комісії. Дивіться, от Хорватія, вона от остання, хто приєднався. Правильно, не помиляюся, 2013 рік, Хорватія – це остання країна, яка доєдналася, уявіть, як давно, до родини якраз усієї Європейського Союзу. Чому так стільки часу нікого не приймають і скільки років йшла Хорватія до цього? Від членства кандидата до членства, отак умовно. Так, Хорватія близько 10 років, точно не пам'ятаю, але близько 10 років від подання заявки до членства. І це дійсно остання країна, яка вступила до Європейського Союзу. Уже от буде 10 років, як Євросоюз не розширювався, тільки скорочувався. Ми знаємо, Брекзит, Великобританія вийшла, так?
Європейський Союз повинен бути готовий прийняти нові країни перед тим, як це станеться. Це теж одна з важливих передумов. Тобто не тільки все від нас залежить. Більшість від нас, від прогресу, поступу цих реформ, але від Європейського Союзу теж. Європейському Союзу в плані бюджетно-фінансовому і в плані інституційному важко буде собі дозволити Україну прийняти з міркувань, які я говорив, бо вага голосування буде дуже потужна, змінить конфігурацію в плані прийняття рішень самому Європейському Союзу. Погодьтеся, фінансові інструменти для нас потрібні великі, для того, щоб впливати на різні проекти, зокрема. Так, я у 2015 році в рамках своєї докторської дисертації якраз досліджував і маю публікації по наслідках для бюджету Європейського Союзу вступу України потенційного в майбутньому в Європейський Союз, розрахунки. І якби це сталося тоді, там близько 10 років тому, але я певний, що ситуація сьогодні теж суттєво не змінилася, бо рівень ВВП на душу в Україні і аграрність економіки там відносно так висока України з тих пір суттєво не змінилася, то наше сальдо в бюджеті Євросоюзу, так би мовити, тобто різниця, скільки ми туди звідти отримуємо, скільки туди платимо, була безпрецедентно висока для всього, для історії Європейського Союзу. Це було приблизно 16% ВВП України. А для порівняння, країни, які вважаються найбільшими бенефіціарами бюджету ЄС, Польща, там Угорщина, вони десь близько 5% мали це сальдо в бюджеті ЄС. Тобто, ясно, Європейському Союзу дуже важко фінансово дозволити вступ України в ЄС. Має або змінитися Україна, що швидше за все, і будемо очікувати, так? Або Європейський Союз реформуватися настільки, щоб ці пріоритети по видатках, по бюджету змінилися в Євросоюзі. Правильно, але зважаючи на взагалі економічну кризу, останнє, мені здається, дуже під знаком питання. Погодьмося, тому що в світі відбувається взагалі, ви бачите, наскільки надходжень менше до економіки усіх держав. Ну, тобто, там далеко ходити не треба. Багато країн переживає кризу. Взагалі, ось такий момент, от просто спрогнозуємо. 70 років Європейському Союзу, накидаємо ще 10 років, Україна вступає, Європейському Союзу стає 80 років. Чи буде дієздатною цей союз далі? Якось перевірка часом і історією доводить те, що це потрібно. Тому що, ви знаєте, дуже багато, от ми називаємо різних інституцій, де в період війни ми побачили, що вони, наприклад, десь не дієздатні, десь не можуть вплинути на врегулювання конфліктів, повернути мир, а ЄС це, і ви кажете, що це є прерогатива повернення миру в світі. Так. Як ви думаєте? Я переконаний єврооптиміст. Впевнений, що Європейський Союз має майбутнє. Вони дуже довго і наполегливо йшли до того, що вони мають сьогодні, і я впевнений, що вони зроблять все, щоб зберегти те, що існує. І хай негативний певний досвід Брекзиту, так, перший вихід країни, але інші країни впевнені прихильники членства в Європейському Союзі, і очікувати виходу інших країн найближчим часом точно ніякого немає підстав. Європейський Союз історично переживав хвилі оптимізму, песимізму такого щодо членства, і відповідно в хвилі єврооптимізму розширення спостерігались досить хороші, потужні. Так, я думаю, Україні потрібно здійснювати послідовно, впевнено, ось ці реформи і дочекатися ось цієї хвилі єврооптимізму, і якраз буде можливість стати членом Європейського Союзу. Сьогодні не такі умови, так, в Європейському Союзі, і власне це одна з причин, чому Європейський Союз не розширювався так давно. Перед ними інші проблеми: ковід, міграційна криза і так далі. І гроші, звісно, так, так, які пов'язані з економічним розвитком. Ковід пригальмував економічний розвиток і, знову ж таки, на років як 5, я так думаю, відтягнув усіх десь трішки назад, правильно, по розвитку. Так. Тому ці моменти всі впливають. Ви знаєте, от зрештою про єврооптимізм і про те, як ми рухаємося до Європейського Союзу, пане Андрію, ви пишете є одним із автором книжки, от вона в нас, до речі, на столі стоїть, покажемо нашим глядачам, називається вона «Європейський Союз, поверніть її до всіх нас». Ось так вона називається, ця книга «Європейський Союз». Це студенти мають змогу вивчити усю Європу, ЄС, і знати, як ми зможемо туди наблизитися. Чи для кого? Так, пані Ірино, це, до речі, подарунок 12-му каналу, я хочу презентувати. Будемо вчити історію Європейського Союзу всі разом тепер. Так, книгу ми рік тому написали з зусиллями авторів всієї України, 33 автори, і більшість з них – це працівники Волинського національного університету імені Лесі Українки, факультету міжнародних відносин, де на жодному з факультетів, скажімо так, ми так глибоко Європейський Союз не вивчають, тому
кого цікавлять питання Європейського Союзу, то будучи студентом у нас, ви зможете вивчати курси, які стосуються Європейського Союзу безпосередньо. І скажу, що це писана книга як підручник для цих курсів, які у нас читаються. І не тільки для них, тому що книга є результатом підтримки самого Європейського Союзу, діяльності нашого університету грантової, зокрема, реалізації у нас гранту кафедра Жана Моне в рамках програми «Erasmus+». Європейський Союз підтримує поширення інформації про нього в світі, в різних країнах світу, і бо це сприяє добросусідським відносинам, передусім країнами-сусідами. Тому у нас на факультеті ми відчуваємо, як ніхто, напевно, інший, підтримку Європейського Союзу в плані розвитку навчальної, наукової діяльності, тому що у нас з 16-го року вже 4 гранти такого плану з фондів Європейського Союзу, з програми Erasmus+, реалізуються і будуть тривати ще як мінімум до 25-го року. А як ви думаєте, до речі, ми говорили про різний доступ до фінансових інструментів, чи збільшиться кількість таких грантів? Вони ж не тільки йдуть на освіту, але ж в різних сферах ми чуємо, наскільки є багато. І, до речі, є дуже багато тих, хто розбирається в написанні цього, в проектній діяльності. Це дуже непроста робота. Як ви думаєте, це збільшиться зараз з нинішнім статусом, який ми отримали? Так, звісно, я переконаний, що можливості зростуть. Більше того, з 2013 року, після Революції Гідності, Європейський Союз демонструє свою підтримку України. Так, ми маємо з 2015 року доступ повноцінний на рівні держав-членів Європейського Союзу до програм «Горизонт 2020», зараз «Горизонт Європа» називається, це сфера наукових досліджень та інновацій, до програми «Erasmus+», до програм «Креативна Європа», це сфера культури, Erasmus+, сфера освіти. Ці кошти, які виділяються, вони щороку, обсяги коштів, на які можуть претендувати держави, партнери Європейського Союзу, переглядаються. І я впевнений, що ресурси, які будуть спрямовані в Україну по цих трьох програмах, зростуть в найближчі роки суттєво. Вже з 23-го, коли будуть переглядатися бюджети, так, правильно? Так, новий бюджет, він зараз якраз літом, до речі, проект вже формується. Так, літом формується, туди закладаються гроші. Так. Вже, бачите, почула, вже формуються бюджети згідно з тим, що ми є кандидатом на вступ до ЄС. Так. Я нагадаю про це важливе рішення, історичне рішення. Я впевнена, що воно ляже в підручники про розвиток Європейського Союзу. Однозначно, правда? Безперечно. Говорили про це не тільки з Андрієм Боєром, він професор, завідувач кафедри міжнародних економічних відносин та управління проектами Волинського Національного університету імені Лесі Українки. Я вам дякую за підручник. Будемо вчити історію Європейського Союзу і напрямки його розвитку. Ну і успіхів усім нам в вступі до Європейського Союзу. Так, дякую вам. Дякую. Все буде Україна. Все буде Україна. Такими словами, традиційно завершуємо наш ефір. Говорили про ось таке рішення важливе. Маємо одну маленьку перемогу. Ще до однієї перемоги ми на один день ближче. Будьте з 12-м каналом і не перемикайте.